До скоєння правопорушень дітей зазвичай схиляють дорослі, стверджують міліціонери. Відтак правоохоронці все пильніше придивляються до тих, хто провокує неповнолітніх на кримінал. Наприклад, від початку року за продаж дітям спиртного постраждало чимало підприємців. Дехто сплатив адміністративний штраф, а декого навіть позбавили ліцензії. Нами на сьогоднішній день досить тісно проводиться співпраця саме з органами податкової адміністрації з метою вжиття заходів і вирішення питання щодо позбавлення ліцензії на право торгівлі алкоголем і тютюном. За нашими матеріалами на сьогоднішній день в області близько 40 осіб позбавлено ліцензій на право торгівлі алкоголем і тютюном. Крім того, накладено штрафних санкцій близько 300 тисяч гривень. Правоохоронці переконані, виховання дітлахів у першу чергу залежить від батьків. Проте чимало із них якраз і не виконує цих обов'язків. У таких випадках до справи знову беруться працівники міліції. Безвідповідальних батьків теж карають. Нами до адміністративної відповідальності притягнуто понад 800 дорослих осіб, понад 400 осіб за неналежне виконання обов'язків по вихованню дітей, 129 осіб нами притягнуто до відповідальності за доведення неповнолітнього до стану алкогольного сп'яніння. Задокументовано близько 100 фактів продажу алкогольних напоїв або тютюнових виробів. Якщо із підприємцями та батьками правоохоронці борються, то дітей виховують. Починаючи з червня, до прикладу, проводять профілактичну спецоперацію «Літо 2012». Враховуючи те, що на сьогоднішній день проходить така пора відпусток, пора дитячих канікул шкільних, у нас проходить на території області і в державі в цілому загальнодержавна оперативно-профілактична операція під умовною назвою «Літо 2012». Зокрема, наша робота нашої служби спрямована на проведення заходів правовиховного характеру, заходів, пов'язаних із профілактичною роботою тих осіб, які перебувають на обліках в кримінальній міліції в справах дітей, а також виявлення та недопущення надзвичайних подій за участю неповнолітніх, зокрема, це нещасних випадків. Результат роботи правоохоронців не забарився. В області знизився рівень дитячої злочинності на 14% проти минулого року. Оксана Чушкіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.